22 січня відбулася традиційна загальноміська нарада при мері міста. На початку Юрій Кирилович привітав усіх зі святом Днем Соборності України. Якщо проаналізувати нашу історію, саме чвари і сварки всередині держави завжди призводили до негативних наслідків, до важких наслідків, до втрат людських життів і до втрат держави взагалі. Хочу щиро привітати всіх в цій залі з Днем Єдності, з Днем Соборності України. Побажати, щоб наша держава справді була єдина, соборна і незалежна. Свято нас, шановні друзі, і це має безпосереднє відношення і до Славутича. Славутич повинен бути єдиний, Славутич повинен бути об'єднаний, і ми повинні любити своє місто. Енергоносії. Зрозуміло, що питання номер один, наближається час ще, коли ми повинні отримати всі необхідні речі щодо газу. Сподіваюся, що нам все вдасться. Ми, ну, якщо не перші, то одні з перших в Україні здали всі документи на проведення всіх розрахунків за пільги, субсидії по новій програмі, по новому наказу, нове положення. Це так звана монетизація пільг, субсидій для виробників. Я дякую колективам і УЖКГ, і ЖКЦ, особливо за ту роботу колосальну, яку проведено було на вихідних днях, тому що лише в кінці минулого тижня був опублікований наказ Мінфіну щодо процедур надачі, подання документів для перерахування пільг, субсидій. Сьогодні всі ці документи вже були в обласному управлінні фінансовому. Всі реєстри здані. Завтра Мінфін отримує інформацію і повинен профінансувати цю частину. Тоді ми закриваємо наші борги по газу і працюємо над наступним місцем. Але це не знімає напруги по опалювальному сезону. Ми повинні розуміти всі свою відповідальність. Тому закликаю ще раз бути чемними щодо сплати за комунальні послуги, своєчасно сплачувати, не допускати. Ми всі залежні один від одного. От знову повертаємось до об'єднання. Ми всі залежні один від одного. Місто залежить від кожної людинки, від кожного платника. В кого є проблеми, ми готові розглядати. І тут лише в співпраці з нашими мешканцями. Ну і ще одна приємна подія. Я дякую телебаченню за своєчасний репортаж. Подія суперова. Тиждень назад ми її так в анонсі обговорювали, що в нас дівчача наша команда по футзалу, а це переважно більше, щоб ви розуміли, 2003-2002 рік народження. Три дівчинки лише були, які завершили школу, всі інші – це школярки. Нема нічого неможливого в цьому житті. Школярки виграли у професійної команди. Ми вийшли в 1/4, ми граємо в 1/4, ви уявляєте, малі дівчата Славутича грають в 1/4 Кубка України. Ну, 6-1. Просто в одні ворота. Особисто був присутній, отримав масу емоцій, масу енергії. Тепер бачите, з мене пре, не знаю, куди його дівати. Тому на 1/4 треба зібрати повний зал. Інформація максимальна. Це подія для Славутича. Цих дівчат треба підтримати, вони того варті. На запитання, чи дійсно у Славутичі з'явилась банда підлітків, які приписують обкрадання та побиття мешканців міста, відповів начальник Славутицького відділу поліції Дмитро Кудренко. Слухи ці всі є слухами. Мої слова можете перевірити точно так же через обращення граждан в лікарню, або у нас взяти суточну сводку на совершених правонарушеннях, преступленнях за сутки. То, что факты получения телесных повреждений, они были, если будут, были скандалы между бывшими сожителями, был инцидент в гараже, по всем фактам возбуждено криминальное провадження, проводится следствие. Такого конкретно, что именно банда із кулінарного технікума напроче сусухати. Про сплату населення за комунальні послуги та роботу з боржниками доповіла Ірина Жаболенко. Будемо працювати з боржниками. Завтра і післязавтра ми ще будемо відрабатувати два останні квартали. Добринінський і Московський, там, де у нас більше всього задовженості за жилищно-комунальні услуги і, звісно, більше кількість боржників. Почали ще на прошлой неділі Добринінський, але будемо закінчувати вторник, середа, четверг. И московский то же самое.
Теперь то, что касается... Реестры мы подготовили вчера, переслали по электронке в ЖКХ. Сегодня они их отправляли. Теперь то, что касается платежей. Значит, по оплате ЖКХ тепловая энергия и водоканал у нас с опозданием реестры идут, поэтому цифры назову. По теплу на 17 число 32% населения оплатило, по воде на 18 53% населения оплатило. Наши платежи на сегодня 59%. За грудень сплата славутичанами за газ становить 32%. Аби Славутичу найближчим часом не вимкнули тепло, треба сплатити 90. І це насторожує. Продовжуємо працювати по утепленню тих етажей, підвалів. От сьогодні у мене прийшла ініціативна група з Добринського першого дому. Ми з ними определились, що робимо далі. Закупили матеріали, вони самі труби ізолювали. Спасибо їм за це огромне. Сами прошли коллективно, создали группу, прошли все квартиры и четко расписали, кто где добавил себе отапливаемые площади, лишние приборы отопления. Все это мне заактировали, кладут мне на стол акт. Я даю приказ бухгалтерии доначислить с начала отопительного сезона, а остальным, естественно, пересчитать. Справедливо. Про роботу закладів освіти доповіла Наталія Швець. Я почну з приємного. Вчитель Славутицького ліцею Полуляк Тетяна, вчитель фізики, стала лауреатом конкурсу всеукраїнського «Вчитель року 2018». Тривають олімпіади, серед досягнень призові місця. Наталія Петрівна також пояснила, чому у закладах освіти ще не відновлено гаряче харчування. Ми маємо скаргу в антимонопольний комітет. Скарга була направлена 18 січня, це четвер. Причини оскарження, які визначені в даній скарзі, не є абсолютно з юридичної точки зору надуманими і не мають жодного відношення до тендерної пропозиції учасника, з якими мали намір відповідно до закону укласти договір про надання даної послуги. Що ми маємо на сьогодні? Відповідно до закону, антимонопольний комітет має 15 днів для того, аби прийняти рішення по даній скарзі. Так, ми сьогодні-завтра очікуємо рішення антимонопольного про прийняття скарги до розгляду. І останній термін, коли ми маємо отримати рішення антимонопольного і має бути завершена вся процедура, це 12 лютого. Але паралельно ми підстраховуємося, скажімо так, і ми готуємося до організації харчування власними силами. Арина Старовойтова розказала про опитування, які нині проводять працівники КП АРР. Ми готуємося активно до форуму, другого форуму підприємців і започаткували опитування, виявлення недоліків у сфері послуг. Тож звертаюся до славутичан взяти участь у опитуванні. Це також дуже важливо. Уже є 300 відповідей, це нам дає гарну картинку, але я звертаюся до славутичан і ще доєднуватися. Нам дуже важлива ваша думка. Це можна зробити на сайті Славутицька громада. Я сьогодні надіслала інформацію також на нашому сайті і через мережу Facebook. Да, хочу доповнити Юрія Кириловича, що ми активно попрацювали з усіма службами міськими щодо рейтингу міських подій. Виявили, це не просто наші, скажімо, придумки, так? Ми попрацювали разом з усіма службами, вони показали нам найкращі свої події, і тепер ми працюємо з рейтингом. Тож, знову ж таки, звертаюся до славутичан. На сьогодні анкетування запущено в п'ятницю, сьогодні є в нас тільки 100 відповідей, тому для того, щоб це була вибірка достойна, будь ласка, долучайтеся до цього опитування, це дуже важливо. Хочу ще сказати про те, що все-таки вдалося потрапити на фінал конкурсу «Малі міста, великі враження». Враження дійсно чудові, великі від Міністерства культури, але ми постаралися, ми зайшли, місто Славутич зайшло єдиним з Київської області, 8-м у загальному переліку. В міністерстві нам сказали, що за тиждень будуть результати. Решта керівників міських установ та організацій також розповіли про виконані роботи та плани на поточний тиждень.